Мої вітання в ефірі підсумковий випуск програми «Спортпідсумок». Одною з найвизначніших спортивних подій року, що минає, стали літні Олімпійські ігри в Бразилії. У серпні на головному старті чотириріччя українці здобули 11 нагород, дві з яких на рахунку спортсменів Хмельниччини. Аліна Комащук з Нетішина виграла срібло в командній шаблі. За її словами, найбільш запеклішими для їхньої збірної виявилися поєдинки з італійками за вихід у фінал. У битві за олімпійське золото українська збірна поступилася російській з рахунком 30-45. Своїми враженнями від боїв Аліна ділилася з нашими кореспондентами з Олімпійського Ріо. Пригадаємо, про що розповіла. Наперед ніколи нічого не говорили, і ми розраховували на якусь медальку, на будь-яку нам була. Не було значення, яку саме. Звичайно, хотілося золото. Звичайно, ми були готові на золото, але я не знаю, що сталося в фіналі. Ну, ми не змогли, на жаль, вибороти золото. Ну, срібло для нас теж дуже важливе. І ми дуже щасливі, що у нас срібло є. Бронзову медаль на 31-х літніх Олімпійських іграх виграв хмельницький каноїст Дмитро Янчук у дуеті з львів'янином Тарасом Івчуком. Двоє інших наших веслувальників зупинилися за крок до п'єдесталу. Мрію про Олімпійські ігри. Це 6 днів на тиждень з 7. Один вихідний, по 2 рази на тренування. І це ще ввечері спортивний зал. Ну, зранку буває зарядка, крос. І просто знаходити свою мотивацію, що попасти на Олімпійські ігри, а ще завоювати медалі – це було, ну, мрія кожного спортсмена. Аби поїхати на Олімпійські ігри до Бразилії, Дмитру Янчуку разом із його напарником по каное львів'янином Тарасом Іщуком треба було пройти серйозний спортивний відбір. Зокрема, перемогти на Кубку України та стати найкращими на 2 етапах Кубку світу. Коли путівка була вже в кишені, Дмитро зробив татуювання у вигляді олімпійської емблеми і вирушив за перемогою. 3 місяці не бачив ні рідних, нікого. Ми все літо провели на тренувальному циклі, на зборах. 5 числа ми приїхали в Ріо. І після того кожен день їздили на канал, а якби знаєте, що їхати на канал півтори години автобусом з пробками, зі всім, і це кожен день. І якщо робити 2 тренування, це тільки 6 годин тратиш на дорогу. Тоді ми вирішили зробити спарні тренування, що ми приїжджали на канал, годину-дві-два там спали і знову ходили на воду. Отак і кожен день до нашого старту ми проводили наші тренування в Ріо. У Бразилії Дмитро Янчук разом із Тарасом Іщуком стали третіми у каное двійці на дистанції 1000 метрів. Ще один подільський веслувальник Павло Алтухов, який, як і Дмитро, на змаганнях виступав за Хмельницьку і Полтавську області, посів 4-ту сходинку на каное одиночці. Коли фінішували, хотілося сміятися і плакати. Ну, в принципі, так і було. Тому що, по-перше, я впав без сили на пірсі просто і сміявся, і плакав, бо, певно, плакав, бо, може, трохи якийсь і засмучений результатом, і тому що це все вже закінчилось. Тобто ти йшов до цього все своє життя, і ти знаєш, скільки ти роботи просто перепрацював і перелопатив ради просто цієї гонки, ради цієї миті, і все. Все закінчилось. За крок до п'єдесталу двічі зупинилася і хмельничанка Інна Грищун. У неї 4-те місце на байдарці двійці, а також у байдарці четвірці. Ми ставали на старт і думали тільки про те, як зробити свою роботу, і повністю відключався мозок. Ні про що не міг думати. Тебе був старт і фініш. Ну, після закінчення, звичайно, був такий якийсь, ніби ми чогось до кінця не змогли зробити, оскільки ми були четверті. Ось це залишилося навіть ще зараз відчуття, що не реалізованості повністю на цих Олімпійських іграх. Нам всі казали, що дівчата, ви молодці, ви дуже гідно і достойно виступили, але тут в голові ти розумієш, що ні, четверте – це не те, тебе немає основного, тебе немає медалі по закінченню цих змагань. Усі троє хмельницьких веслувальників після короткої перерви продовжать тренування, аби на наступних Олімпійських іграх у Токіо показати ще кращий результат. У вересні українська футбольна команда на чолі з нашим Володимиром Антонюком стала чемпіонкою 15-тих літніх паралімпійських ігор. У складі збірної виступав ще один представник Хмельниччини – Віталій Трушев. Вдома переможців зустрічала наша знімальна група. Щоправда, поспілкуватися вийшло лише з одним із них.
Усміхнений Віталій Трушев дістає сумки медаль і виходить з машини. Потримати нагороду з міста, що цього року стало столицею центральних світових змагань, чемпіон дає і нам. Така тяжка. Золотая, приятно. Передаємо медаль тому, хто її заслужив. Віталій ділиться, в нього її вже є ціла колекція. Це, кстати, вже третє золото паралімпіади. Перше було в Афінах, друге паралімпіада в Пекіні, ну і третє от в Лондоні було серебро. Уже трьохкратний паралімпійський чемпіон. Звісно, відчуття здорово стати трьохкратним паралімпійським чемпіоном. Віталій Трушев мріяв стати трикратним чемпіоном паралімпійських ігор. Та зробити це, каже, було нелегко. Розповідає, здолати всі труднощі на шляху до перемоги допоміг командний дух. Не сумнівався в здібностях своїх вихованців і тренер Василь Коробчук. Готувалися вони. Над собою працювали, усердно працювали. От і добилися результату. В аеропорту Бориспіль наших паралімпійців зустрічала ціла делегація. Дуже так переживали всі. Трошки затримали рейс, всі довго чекали, поки всі приїдуть, поки нас пустять, поки почнеться та прес-конференція, поки ми побачимо їх. Тобто якось, ну, всі замучені, тому що це ніч, розумієте. От, і хлопці дуже довго летіли. Дуже змучені, так. Да. Відчуття самі найкращі. Побачили велику кількість чемпіонів, призерів паралімпійських ігор, людей, які дійсно досягли завдяки своїй волі, силі духу, наполегливості таких високих результатів і прославляли нашу країну в Ріо-де-Жанейро. Цього року в області відродився професійний футбол. У кінці липня хмельницький клуб «Поділля» зіграв перший матч у другій лізі чемпіонату України з футболу. У листопаді команда провела завершальну зустріч в цьому році. У 2017-му ігри для «Поділля» розпочнуться навесні. Про здобутки та поразки команди за 5 змагальних місяців – наш наступний сюжет. Звісно, нам складно буде виступати, але ми не боїмося, ми готові до всього, до всяким неожиданностям. Ми вибрали свою стратегію розвитку хмельницького футболу. На перемогу в другій лізі чемпіонату України з футболу в Поділлі не розраховували. Пояснювали, футболісти тільки перейшли в дорослий футбол і грати на рівних з більш досвідченими суперниками не зможуть. Стартовий матч відбувся на користь хмельницького клубу і запам'ятався рекордною кількістю глядачів. Підтримати команду, яка повернула професійний футбол на Хмельниччину, прийшли близько 5 тисяч вболівальників. Рахунок поразкам Поділля відкрив виїзний матч проти Балкани з Одеської області, після якого було 4 поспіль невдачі. У вересні команду розбавили новими гравцями. Деякі гравці подумали, що вони вже великі футболісти, нічого їм вже не треба, контракт підписаний, гроші платять, живуть, проживають і все остальне. Для цього було зроблено взяти ще 5 футболістів нових, щоб було по два чоловіка на кожне місце. В оновленому складі проти Херсонського «Кристалу» Поділля зіграло в нічию. У кінці вересня команді призначили нового головного тренера Аркадія Баталова. Аркадій Юрійович вже і тренував, в тому числі і команду Поділля в свій час, тому вирішили додати новий імпульс, скажімо так, команді. І сподіваємося на те, що це якісь результати найкращу сторону принесемо. Другу перемогу в сезоні хмельницький клуб здобув у середині жовтня проти Івано-Франківського «Тепловика». Було не так уж і трудно. Суперник багато дозволяв грати. Моменти у нас в цій грі з'явилися, хоч у нас їх буває в обрез. А в цій грі нас, я думаю, поперло, прорвало. І повезло, ми хотіли дуже виграти, давно не побіждали. І от прірвали цю, можна сказати, чорну полосу. В останньому домашньому матчі цього року Поділля дало реванш Балканам з Одеської області. А от у фінальному виїзному матчі клуб програв. Був настрій на гру, але не знаю, може ейфорія якась після Балкан більшості гравців була. Нас погано дуже грали. Металург переграв нас повністю, можна сказати. За цей рік у другій лізі Поділля награло на 15 поразок, 3 перемоги і 1 нічию. Десь не по грі поступалися, десь не вистачало досвіду, але, як то кажуть, команда непогана.
з такими командами, як там Рух, Вінники, Мир, Горностаєвка, Кремінь, Кременчук, і там і багато-багато можна перечисляти, дуже тяжкувато боротися. Більш досвідчені футболісти, от, фахівці, тренери, нам трошечки не вистачає, як то кажуть, і досвіду, і всього. А так, я думаю, що ну, це наше місце на сьогоднішній день. Як грати в наступному році в Хмельницькому клубі вже знають. По-перше, щоб ходив глядач, по-друге, хороша гра була, поставлена гра. Хочу дякувати болівальникам, які вірять в нас, які не вірять в нас, що приходьте, за нас болівайте, повірте мені, що з цією командою можна вирішувати певні завдання. Наступний матч Поділля запланований на березень. Його суперником буде команда «Нікополь» НПГУ з Дніпропетровської області. Справжнім проривом для Хмельниччини стало срібло, здобуте нашим боксером у кінці осені на молодіжному чемпіонаті світу. В обласній федерації цю нагороду вважають однією з найвагоміших за всі роки. Для призера ж Павла Гули це були перші планетарні змагання. Той бокс, який він показує, подобається глядачам, подобається суддям. Він з першої до останньої секунди йде вперед. До цього чемпіонату підійшов в нормальній фізичній і психологічній формі. В фінальному двобої він, на думку багатьох фахівців, не програв. До цієї нагороди Павло Гула йшов 7 років. Пригадує, виходило не все одразу. Та попри поразки, без яких не обходилося, чітко рухався до мети – стати чемпіоном. Перепусткою на світові змагання для Павла стали перемоги на чемпіонаті України і на всеукраїнському турнірі пам'яті Євгена Кужельного. Їхав на цей чемпіонат світу з бойовим настроєм, тільки щоб медаль, ну, тільки розчитував на медаль. На молодіжному чемпіонаті світу Павло Гула провів 5 двобоїв, 4 з яких виграв. Разом зі спортсменом до Росії їздив один із його наставників, заслужений тренер України з боксу Анатолій Чумаков. Уже 58 років він готує спортсменів до перемоги за власною схемою. Боксер для того, чтобы выиграть у своего соперника, должен быть чуть побыстрее его, чуть техничнее его и набрать большее количество очков по проведению боя, вот, чем его противник. Ну, у нас это получилось, мы настраивались очень хорошо, тем более, что Гула Паша немножко неудобный боксер, он как бы является левшой, и для противников он... очень неудобный. Пользуясь своими вот этими хорошими качествами, и за счет своего характера, за счет своей смелости, он постепенно выигрывал бой за боем и дошел до финала. Разом із Павлом на цьогорічний молодіжний чемпіонат світу їздили ще двоє наших боксерів – Аркадій Карцан і В'ячеслав Гаврилюк. Піднятися на п'єдестал їм не вдалося, утім, кажуть тренери, вони показали гарний бокс. Медаль же Павла Гули вважають одним із найвагоміших здобутків в боксі на Хмельниччині. 3 роки назад Віктор Петров, який представляє Тернопільську і Хмельницьку області, був другим на чемпіонаті світу серед молоді. Також в прошлому році Аркадій Карцан і це «Авангард» Хмельницький та Бондарчук Тарас, це Шепетівка, були третіми на чемпіонаті світу, але серед юніорів. І колись в 2006 році Денис Лазарєв був другим на чемпіонаті світу серед юніорів в Турції. Так що це, скажімо так, саме вагоме досягнення за всю історію хмельницького боксу. Тепер Павло Гула ставить перед собою нове завдання – відзначитися на Олімпійських іграх. Хочу досягти поїхати на Олімпійські ігри і виграти там якусь медаль. На цьому ми завершуємо випуск. Зустрінемося вже наступного року на телеканалі «Поділля Центр». І хай 2017 буде щасливим для кожного з нас.